за допомогою і за ініціативи нашого постійного представництва України при Раді Європи, посла, його команди і, звісно, громадської організації «Промо Україна», яка була створена на початку повномасштабної агресії Росії проти України, і також наших люксембурзьких партнерів і друзів, ми можемо бачити цю автівку з реєстраційними номерами з Харківщини. Вона приймала участь активно в операціях вивезення цивільних з бойових дій. Їх, звісно, надання першої медичної допомоги, вона потрапила, як ви бачите, під чисельні обстріли. І ми подумали, що така ідея буде хорошою візуалізацією і терміновою емоцією для тих, хто буде голосувати за відповідні резолюції, як сьогодні ми проголосували одну з них, згадуючи трибунал за злочин агресії, а це і є результат агресії.